Черговий скандал у Арбузинському районі. На одній з позачергових сесій депутати районної ради висловили недовіру до голови районної адміністрації Олександра Палія. На що голова відповів позовом до суду з приводу незаконності дій депутатів Арбузинської райради. 25 грудня минулого року на чергове засідання постійної бюджетної комісії був запрошений голова Арбузинської районної адміністрації Олександр Палій. Члени комісії вимагали від нього прозвітувати по нагальних питаннях за 2015 рік. Всі ті намагання з нашої сторони до плідної співпраці неодноразово мною особисто направлялися листи для виконання тих чи інших завдань. Ну, інколи доходило до того, що не було навіть надано конкретної відповіді, тобто було ігнорування. Такі дії голови райадміністрації спровокували ланцюгову реакцію. Члени бюджетної комісії на позачерговій сесії винесли на розгляд депутатів райради питання про висловлення недовіри пану Палію. І що наше рішення, якщо ми його навіть і приймемо, буде нікчемним. Ну, це теж позадорило, скажімо так, наших депутатів. Тому що другий би, побачивши такий супротив, як би зійшов, може, на. Ну, давайте сідати, рішатися його. Ну, це так і ж. З 24 народних обранців, які мали право брати участь у голосуванні, 18 підтримали це рішення. Відповідні документи за підписом голови райадміністрації були направлені в секретаріат президента України та у Кабмін. Сьогодні в районі дуже багато проблемних питань, які повинні вирішуватися. Ну, на даний момент з його приходом ніяких зрушень, поки ми в районі не бачимо. Є питання по воді, є питання по лікарні, є питання по газові питання, які до сих пор у нас, це дуже проблематичне питання, воно до сих пор не вирішено. Олександр Палій, в свою чергу, подав позовну заяву до Миколаївського окружного адміністративного суду на оскарження дій депутатів. Без обговорення, будь-якого обговорення, з яких саме підстав виноситься недовіра, як наслідок повинно бути підстави невиконання або неналежного виконання програм та або делегованих повноважень, висловили недовіру. Після тривалого процесу 23 лютого цього року суд виніс постанову частково задовольнити клопотання голови райадміністрації. Адже другим пунктом позову пана Палія було встановлення факту відсутності повноважень у голови Арбузинської райради. Станом на день проведення сесії і, як з'ясувалося вже в судовому засіданні, станом до 6 січня 2016 року Кошитай не пройшов спецперевірку. Депутати Арбузинської райради не згодні з рішенням Миколаївського адміністративного суду. На черговій сесії вони знову розглянули питання про висловлення недовіри до голови районної адміністрації. Голосували 18 депутатів, 15 проголосували «за». Сьогодні на засіданні планової бюджетної комісії розглянута постанова суду і винесено рішення про продовження винесення апеляції до Одеського суду. Буде готовитися апеляційна скарга для подальшого оскарження рішення Миколаївського окружного адміністративного суду. Голова Арбузинської райадміністрації не збирається сидіти, склавши руки, і буде подавати апеляцію до суду вищої інстанції. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.